Класс, Рус. Ще? Ти молодець. Що ми готуємо? Сіски. А з чим будуть ці сіски? І це. Молодець. Тут багато, Таня. Багато? Ні. Ой-ой-ой. Клас. Не треба купати. Ще будемо різати? Менше міста, кожен свій нам вовсе не тісно. Ближче і ближче, тепер з вами новогодні. На красках наші будні. Я тихо не прожигаю життя. Я тихо не зажигаю, держись. Я тебе поведення. Я з днем рождения поздравляем. С днем рождения тебя. Да. Дякую тобі, дякую, щиро дякую. Как это мило. Що ти робиш, Руслан? Що ти зробив? Уля-ля.